Я не проти, тому що я сам мобілізований і воюю. Тому нехай набирають, нехай міняють. Я тільки за. Я просто не думаю, як правильно виразити свої емоції. Вік у нас понижається, а по факту логіки в цьому немає ніякої. Захищати родину – це кожного бажання, але якщо людина ще хоче просто побути тут, в Києві, вдома, з рідними, то це просто знущання над людьми якесь. В країні війна. І, на жаль, рано чи пізно всі там будуть. Мобілізаційний вік українців знизили з 27 років до 25. Відповідний закон 2 квітня підписав президент. Та от Верховна Рада ухвалила його ще у травні торік. Тоді парламент за ініціативи військового керівництва країни зменшив призовний вік українців. У червні документ підписав голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. І законопроєкт чекав підпису президента. Це очікування затяглося на 10 місяців. Не вміла готувати та не вміла подавати. Тема зниження віку призову з 27 до 25 років обговорювалася ще з кінця 22-го року. Бо військовому керівництву, да й всім притомним, було зрозуміло, що неможливо виграти, скажімо так, атлетичне змагання, якщо ми виставляємо команду ветеранів, навіть мотивованих, підготовлених, але ветеранів. Війна, вона потребує швидкості, вона потребує витривалості, вона потребує фізичної сили. І, відповідно, 27 років – це непогано, але 25-річні – в принципі, є основою армії більшості країн світу. Фактично, ми втратили 10 місяців часу, і тільки зараз буде можливість у центрі комплектації, власне, долучати до Збройних сил призовників від 25 років. Журналісти намагалися з'ясувати, чому президент вагається і чи планує взагалі підписувати цей закон. Однак в офісі президента це ніяк не коментували, а процес ухвалення рішення добряче затягнули. Це просто втрата часу, яка, я думаю, вже мала наслідки для Збройних сил України і буде мати наслідки, бо те, що вчора закони підписали, це ж не значить, що з завтрашнього або сьогоднішнього дня станеться якесь чудо. Я думаю, що на рівні армії це буде відчутно там за 3-4 місяці в кращому випадку. Як було раніше? Українці віком від 18 до 27 років підлягали призову на строкову військову службу, а ставали на військовий облік у 16 років і підлягали мобілізації тільки після 27. Простими словами, якщо тобі 27, вітаємо у війську. Якщо менше, лише на добровільній основі. ТЦК могли мобілізувати і тих, кому не виповнилося 27, але лише в разі, якщо вони вже пройшли строкову службу. Нині ж у війську чекають з 25. І для всіх військовозобов'язаних з'являться електронні кабінети. Це вже інший підписаний президентом законопроєкт. Відповідно до нього, до реєстру оберіг потраплятиме інформація з інших держреєстрів. А саме, номер телефону, адреса електронної пошти, водійське посвідчення, право на володіння зброєю, документи про право на виїзд за кордон та відомості про володіння іноземними мовами. Крім того, в оберегу буде інформація про результати медичного огляду і про участь у бойових діях. Водночас у Міноборони вже запевнили, електронних повісток через оберіг не надсилатимуть. По закону, який був прийнятий і підписаний, жодного положення, який би стосувався електронного направлення повісток, зараз немає. Тобто фактично це інструмент, який служить виключно для того, щоб громадянин, громадянка оновили свої дані. І ми зможемо надати можливість отримувати ТЦК та СП більше відомості про військовозобов'язаних, що в свою чергу виключить помилкові повістки, дубльовані повістки, необхідність військовозобов'язаних додатковий раз приходити в ТЦК та СП і щось по собі уточнювати, коли це не потрібно. А дещо уточнити таки доведеться. За підписаним президентом законом тепер немає такого статусу, як обмежено придатний. Висновки військово-лікарської комісії може бути тільки два – придатний і непридатний. Тож упродовж 9 місяців усі, кого визнали обмежено придатними, повинні пройти повторний медогляд. Цей законопроект, який підписав вчора президент, він якраз хоча б дасть нам можливість
проаналізувати взагалі, хто в нас уже є мобілізований, і як можна ці сили краще застосовувати, тому що ми бачили, що Міноголовкому відбувалися певні зміни, і відповідно, як можна там перекинути певні сили на передову чи дати людям більше відпочити. Тому тут уже рейтинги не рейтинги, але в президента нема вибору, ніж підписувати цей законопроект, тому що ми знаходимося в досить скрутній ситуації. Про необхідність посилення мобілізації в Україні впродовж останнього року наполегливо говорили західні партнери. У жовтні торік колишній міністр оборони Британії Бен Волес у своїй колонці для видання The Telegraph прямо закликав українську владу залучати до війська більше молоді. На цьому наголошував під час візиту до Києва і голова військового комітету НАТО Роб Бауер. Ви тепер знаєте самі, що війна стосується кожного. Подобається нам чи не подобається, але йдеться про людей, про народ. Не про нові гранати, не про нові БМП і нові танки. Вам треба і нам треба нових солдатів. Солдати гинуть, солдати зазнають поранень. Тоді йдеться про призов до армії. Але є і новина, яку точно усі сприймуть позитивно. Віднині студенти віком до 22 років зможуть поїхати за кордон на навчання. Уряд ухвалив відповідну постанову. Та для цього є низка вимог. Крім віку до 22 років, студент ще не має підлягати призову. Натомість має навчатися на денній формі в українському виші. За кордон на навчання дозволили виїжджати тільки на один семестр, і для цього ще потрібно стати учасником освітньої академічної мобільності. Міністр освіти Оксан Лісовий поточнив, аби взяти участь у цій програмі, треба мати, крім пакету документів, ще й високі бали та виконати низку вимог. Юрій Пугач, Каріна Шевченко та Орест Пона, «П'ятий канал». Схема стара, ухилянти нові. Організаторів фіктивних шлюбів затримали на Волині. Місцеві перевізники за 12 тисяч доларів знаходили дружин для чоловіків призовного віку. Для цього шукали жінок із першою та другою групами інвалідності та за гроші переконували їх укласти фіктивний шлюб. Після цього обіцяли призовникам вивезти їх за кордон. Правоохоронці затримали одного з ділків на гарячому під час отримання коштів. Правоохоронці затримали одного з перевізників під час отримання ним 12 тисяч доларів США. За цю суму Камінь-Каширський ділок організував фіктивний шлюб між 32-річним призовником та 51-річною жінкою з інвалідністю. Затриманому перевізнику повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Йому обрано запобіжний захід – тримання під вартою. І це останнє повідомлення випуску. Залишайтеся з п'ятим. За кілька хвилин повернемося із розмовними студіями.